А от ще одна спекуляція на здоров'я, яка може викликати тільки обурення. Українській футбольній збірні присудили технічну поразку у Лізі Націй без жодної провини. Наші мали грати зі Швейцарією, але матч не відбувся. Напередодні кілька українців отримали позитивні тести на ковід. І хоча в українській збірні залишалось достатньо здорових гравців, і наші наполягали на тому, щоб матч відбувся, головний лікар кантону Люцерн відправив команду на карантин. Згодом з'ясувалося, ще й те, що частина тестів українців були помилково позитивними. В подібних випадках можуть бути різні рішення. Гру могли б перенести або за допомогою жеребкування визначити формальний результат матчу 1-0, 0-0 чи 0-1. Або справді присудити поразку одній із команд, якщо її провина у зриві гри справді була. В цьому ж разі українці ні в чому не провинилися. Наші могли грати. Тому присуджені 0-3 є несправедливими. Далі це не спортивне рішення, розглядатиме спортивний арбітраж у Лозанні.